Підпільну нарколабораторію з мільйонним щомісячним оборотом ліквідували на Дніпропетровщині. Її організували двоє 24-річних мешканців Дніпра, просто у приватному будинку. Необхідні препарати для виготовлення психотропів закуповували через телеграм-канали. За тиждень ділки могли виготовляти до 10 кілограмів заборонених речовин, а за цінами чорного ринку – це майже 5 мільйонів гривень на місяць. Організаторів підпільної лабораторії затримали вони в СІЗО. Вказані особи 98-го року народження. Займаються вони цим протягом вже не одного року. Приблизний їх заробіток щомісяць складає понад 1 мільйон гривень.